продовжуємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого ефіру доєднується Сергій Гайдай. Він є головою Луганської військової держадміністрації. Пане Сергію, добрий день. Чи чуєте ви нас? Вітаю, так, чую. Перше, що хочу вас запитати, ми всі розуміємо, що зараз росіяни будуть намагатися взяти Донбас, що це є їхнім таким планом Б, чи планом С, чи планом Д, немає значення. У які строки ми їх очікуємо саме там на Донбасі, коли вони, як ви прогнозуєте, перегрупуються? Я думаю, що найближчим часом вони підтягнули вже на величезну кількість особового складу, величезну кількість техніки. Напевно, єдине, чого вони чекають для от спроби того наступу, прориву, це все ж таки вони розуміють певні помилки взагалі початку цієї війни і чекають накопичення ще певних резервів забезпечення, тобто паливо та люди, які потрібні для заміни тих, кого тут будуть наші захисники просто вбивати. А як ви гадаєте, ну тобто те, що ми, ну багато не ми, а багато аналітиків саме прогнозували, що вони можуть повернутися з більш розумним планом, ну тому що зрозуміло, що те, що вони планували на початку, що це все маячня, і вони, тому ж була їхня поразка. Наскільки вирогідним, як ви гадаєте, є те, що план буде більш розумним, чи готові ми до нього? Давайте говорити все ж таки про те, що в Донецькій і Луганській області бойові дії йдуть не 41-й день, а 8-й рік. Відповідно, і 8 років воюють постійно так звані ЛДНРівці. Тобто вони вже десь розуміються на тактиці, на стратегії, і тому таких примітивних якихось помилок вони робити не будуть. Будуть заздалегідь все прораховувати, тим паче, що для того, щоб зберегти хоча б якесь обличчя Путлера перед населенням території РФ, то їм потрібна оця перемога вийти на кордони Луганської, Донецької області, ну і в статусі ЛДНР. Зрозуміло. Я, готуючись до цієї розмови, я прочитав такий великий репортаж в Washington Post. Там саме репортери цього американського видання, вони відвідали наші території, зрозуміло, ті території, які Україна контролює на Донбасі. Ну і вони пишуть, по-перше, про те, що насправді, незважаючи на таку велику перевагу російських військ, ну просто по кількості, так, що наші військові там тримають всі наші позиції, але там є така ремарка щодо того, що в регіоні, в Донбаському регіоні було виявлено більше, ніж 550 колаборантів. От чи можете ви про це розповісти, яку кількість колаборантів саме ви бачите? Тому що ми також пам'ятаємо історію саме Ізюму, де депутат від ОПЗЖ так провів ворога таким шляхом, про який знали тільки місцеві. Я не можу вам підтвердити або спростувати цифру 550 колаборантів, і що такі вони мали на увазі Донбас, що все ж таки є різниця між Донецькою і Луганською областю, але можу підтвердити, що такі персонажі є і в нас. В нас є декілька громад, де керівники місцевих органів самоврядування погодились співпрацювати з ЛДНРівцями. Але єдине, що радію за те, що це далеко не те, що половина, а взагалі там невеличка частина. І плюс ми розбили плани Русні в Рубіжному, тому що там мер дав місто, хотів це публічно зробити, віддати ключі від міста Рубіжного як діючий мер, залишитись на своїй посаді. Але президент, я зробив подання, президент ввів військово-цивільну адміністрацію, тому він зараз вже не потрібен ЛДНРівцям. Я сподіваюся, що доля його буде дуже сумна і найближчим часом. Більше того, коли окупанти зайшли в громади, то в нас декілька громад просто люди виходили
великою кількістю на вулиці і виганяли окупантів, ну, допоки вони не почали по них стріляти. Зараз же такого, звісно, нема, тому що люди бояться, що ну, це буде загрожувати їхньому життю, але не дивлячись на всі ті, знаєте, як розмови про те, що Луганська область все ж таки вся проросійська, а тут одразу декілька громад виходили і протестували проти окупантів. Тож сподіваюся, що після нашої перемоги, ну, кожен колаборант буде 20 років бачити одну і та саму картинку, а люди будуть дійсно з радістю зустрічати Україну. Це велика гордість, те, що люди так зрозуміло, що вони не є озброєними, вони виходять проти озброєних солдатів. Я хотів ще знаєте запитати, а от як ви могли охарактеризувати саме у тих людей, яких мобілізують в так званому ЛДНР, тому що, ну, ми чули, ну, не те, що чули, ми розуміємо, що ті люди, які, можливо, і підтримували там якийсь російський режим, чи вони мовчки це робили, чи не мовчки це робили, ну, зрозуміло, що вони, ну, точно не думали, що вони будуть, встануть зі своїх диванів і будуть зі зброєю в руках воювати з українцями. Тож, от як би ми могли оцінити саме оцей склад ЛДНРівський, який воює проти нас? Ой, там взагалі жахлива ситуація, тому що це робиться не в добровільному, а в примусовому варіанті. Тобто людям не дають можливість і право вибору, їх, ну, вибір в них один. Або вони воюють проти України, або їх розстрілюють. От і все. Тому там багато людей, які, на жаль, все ж таки йдуть воювати проти України. Проти України дійсно їх ніхто не обучує взагалі. Багато з них навіть не знають, як поводитись зі зброєю. Все закінчується дуже-дуже швидко. Вони просто гинуть в перших там атаках, їх десятками просто вони гинуть. Іноді, коли наші хлопці беруть когось в полон, то, ну, ми чітко розуміємо, що це звичайні роботяги, от яких просто на вулиці схопили і відправили воювати. А чи, вони намагаються здатися в полон? Тому що я знаю, що насправді, ну, є така думка, що вони не хочуть, зрозуміло ж, гинути, ну, тому що, так, це якісь, ну, люди, я там працювали, чи то там на підприємство, чи якісь там шахтарі, я не знаю. То чи намагаються вони здатися, чи є у них така можливість насправді? Можливість є, але, ви знаєте, все ж таки там позаду йдуть ЛНРівські загранзагони. І, ну, особливо якогось вибору в них немає. Але в полон беруть, ну, тобто, якщо є можливість, то здаються, і, ну, це єдина можливість для них вижити. Я зрозумів. А як би ви могли охарактеризувати саме ситуацію, ну, у так званому ЛНР, тобто у цій окупованій частині Луганської області, якщо ми тут правильно розуміємо, що там залишилися лише жінки, діти та літні люди, ну, тому що всіх чоловіків, чи то, ну, тобто, мобілізують насильно, так, чи вони там якось ховаються, що там саме відбувається отам на тій території? Ну, там дійсно жахлива ситуація з чоловіками, вони намагаються просто зараз ховатись, ніхто намагається не виходити взагалі нікуди, тому що вирогідність того, що якщо їх просто побачать на вулиці, то їх одразу, ну, так би мовити, мобілізують, ну, вона просто, ну, 100%, от 100 і 100. Ніхто цього не хоче, всі чітко розуміють, що, ну, чим це все закінчиться. Тому люди просто ховаються. Ну, ситуація достатньо панічна. Люди не знають, що їм робити, тому що ніякої там, ніякого вибору, я вже казав, в них немає. Тому просто намагаються, ну, хто зміг, тот поїхав з області, хто не має такої можливості, ну, сидять по домівках і просто чекають, можливо, щось зміниться.
А як ви думаєте, чи вірять вони оцю пропаганду? Зрозуміло, що вони там вже перебувають скільки 8 років, але у них був все-таки доступ до української інформації. Багато хто саме переїжджав, ну тобто приїжджав на територію ну, України, так я маю на увазі, ну, на території, які Україною контролюються, там вони отримували там пенсії чи щось таке. То як ви вважаєте, наскільки там промиті мізки щодо того, що зараз тут фашистська федерація звільнює Донбас? Дивіться, перше, дійсно в них 8 років їм промивали мозок. І ну, жахливо промивали. Там була виключно така політика Геббельса, тобто чим страшніше брехня, тим швидше повірять в неї люди. Але ніяких поблажок не можна робити людям в 21 столітті, коли доступ є до інтернету, це перше. Людина, яка хоче дізнатись правду, вона може дізнатися. І друге, от ви дуже чітко зробили акцент на тому, що люди все ж таки переходили на українську територію з непідконтрольної території. Вони ходили по своїм справам, робили довідки до своїх родичів, вони брали пенсії, вони бачили все, що тут відбувається. Вони бачили певні зміни. Вони спілкувалися зі своїми знайомими, сусідами в минулому, родичами, так далі, так і інше. Тому, що дійсно відбувалось в Луганській області, вони чітко розуміють. Що відбувається і відбувалось в Україні, вони так само чітко розуміють. Тому, коли мені говорять, що хтось з промитим ну, мозком і там десь не бачили, чи піддались на пропаганду, то це все, знаєте, такі відмазки людей, які хочуть просто врятувати десь, ну, хоча б якесь там обличчя собі чи ще щось. Немає віри таким людям. Зараз можна отримати інформацію в будь-якому доступі. Навіть є просто веб-камера, от дивіться, є така теза. 8 років Україна обстрілювала Донбас. Я одразу кажу, покажіть мені фото Луганська сьогодні, я вам покажу фото Рубіжного так само сьогодні. Тільки різниця там 8 років, а в нас 41 день. Ви абсолютно праві, і тому, знаєте, тому ми і не віримо, наприклад, в хороших русських, тому що ну, ці люди, які ну, нібито там окей, велика пропаганда, але ж зрозуміло, що будь-яка інформація у них була на відстані просто одного кліку, так, в телефонах, в їхніх ноутбуках, комп'ютерах, ну, тобто вони могли дізнатися що завгодно, тому коли нам зараз кажуть, що просто це люди, яких обману, ну, ви розумієте, що їм казали неправду, що це все маячня, зрозуміло. А щодо того, от ви вже згадали саме Рубіжне, які зараз найгарячіші точки, ви говорили про Рубіжне та Попасну, але зрозуміло, що таких точок має бути більше, на жаль. В нас в Рубіжному і в Попасні йдуть позиційні бої, достатньо жорсткі. Попасну обстрілюють, як і Рубіжне, просто з усього озброєння, яке є, і літаками, і артилерія. І танки, і міномети, ну от все, що можна собі уявити, з усього обстрілюють Рубіжне і Попасно. Обстрілюється постійно Лисичанськ, обстрілюється Северодонецьк. До речі, обстріли такі, знаєте, вже, так би мовити, от на зло, тому що обстрілюють... просто ну лікарні обстрілюють спортивні об'єкти, де навіть поруч нема взагалі військових об'єктів, чи просто військових, чи військової техніки. Обстрілюють, до речі, знов таки ж, можна подивитись по камерам, обстрілюють там центральні площі, ну просто для того, щоб десь люди страждали. От і все. І сьогодні ну, в нас була додаткова така жахлива ситуація, тому що росіяни скинули бомбу на цистерну з аміачною, з азотною кислотою, і достатньо це потужний був взрив, і токсичні ті випаровування пішли. Тож мені одразу довелося вийти в прямий ефір і до людей звернутися, щоб вони просто почекали, перечекали, десь вдягнули марлі в пов'язки і так далі. Але слава Богу, що вітер якраз змінився, все це пішло на позиції Русні.
О, ну це добре, нехай вони отримують саме те, що вони породили. А от наскільки серйозним, на вашу думку, є те, що вони, росіяни, так, що вони тимчасово окупували Ізюм зараз? Це погана ситуація, і, на жаль, дійсно те, що один зі зрадників провів там росіян, то це дуже-дуже погано. Але вони намагались вже декілька разів підтягувати туди техніку і йти далі, виконувати свої там плани і різати, відрізати просто Луганську область. Але нічого не виходило, наші хлопці розбивають техніку, поки вони йдуть. Тому, ну, ситуація важка, але контрольована. Зрозуміло. А от знаєте, з'явилося, ну я це таке, може, це не запитання. З'явилися новини про те, що оцих катів з Київської області їх також переводять на Донбас. Це така 64-та мотострілецька бригада, 35-ї, та немає значення якої там військової армії. Ну, ми дуже сподіваємося, що наші військові там їм помстяться і насправді перетворять на гарматне м'ясо. А запитаю я про інше. Ну, зрозуміло, що якщо ми зараз бачимо те, що ну, Донбас завжди був, так, ви абсолютно праві, що 9 років він є, 8 років він є гарячою точкою. Зараз будуть ще запекліші бої, так? Як відбувається саме евакуація мирних жителів? Вона не зупиняється. Ми постійно працюємо в цьому напрямку. Нема для нас різниці, чи є гуманітарний коридор, чи нема гуманітарного коридору, тому що ми в ці коридори не віримо, вони постійно обстрілюються. Щодня вивозимо людей, щодня ми співпрацюємо з патрульною поліцією, з Укрзалізницею. Вони йдуть нам назустріч, вони дають нам ешелони, вагони. Якщо ми десь запізнюємось, ну, деякі автобуси, тому що їх багато, то вони затримують потяг, нам допомагають волонтери, нам допомагає релігійна одна громада. Ми кожного дня вивозимо людей. На сьогоднішній день тільки офіційно вивезли більше ніж 25 тисяч людей, десь 27. Багато людей виїжджає власним транспортом, волонтери допомагають, ще раз говорю. І, ну, от навіть сьогодні більше тисячі людей вдалося вивезти. Я звертаюсь неодноразово до людей, щоб вони все ж таки виїжджали, тому що, знаєте, оркам не потрібно, що б вони не казали, під якими благими там намірами вони не розпочинали війну, не можна ніяку війну виправдати. Те, що вони роблять для того, щоб просто знищити український народ, тому що вони нас ненавидять за те, що ми краще їх, за те, що ми побудували нормальну вільну країну, в якій рівень життя набагато краще. І такий сусід не потрібен Путіну в першу чергу. Тому вони прийшли саме знищувати нас. Так, і ми це саме бачимо. І так, для них не важливі насамперед люди, для них важливі лише території, тому вони просто знищують міста. Тобто вони не те, що щось хочуть там зберегти. Ви вже про це сказали, коли вони там скидають ракети на якісь там центральні площі чи на якісь спортивні комплекси. А от я все ж таки, повертаючись до цивільних жителів, чи можна зараз оцінити ну, кількість, скільки ще залишається людей саме на тих територіях, які ну, можуть бути найгарячішими саме точками? Точно кількість не можна, але це десятки-десятки тисяч людей. Зрозуміло. А от що робити? От знаєте, я насправді стикався, у моїх друзів є родичі старшого віку, так, які не хочуть виїжджати, ну тому що вони кажуть, та знаєте, ну тут ми прожили все своє життя, чи якось можливо на них повпливати, я не знаю. Можливо, у вас є якийсь рецепт? Нема такого рецепту, тому що це людський фактор. І ми працюємо з ними, спілкуємося, і патрульна поліція, і волонтери. В кожному місті просто певні там місцеві влади. Ну, іноді вдається, іноді ні. Але, на жаль. Добре, тоді я останнє, що вас запитаю. Ну, зрозуміло, що після 8 років війни ті люди, які саме залишалися в Луганській області на підконтрольній Україні території, вони не хочуть до Росії.
Тож, але я чув про таке, я не знаю, наскільки це правда, що є якась частина саме біженців з української території в Луганську. Чи чули ви про таке? Ні, не чув. Наші люди не біжуть в Луганськ. Добре, дякую вам дуже. Ви робите надзвичайно важливу дякую. Справу. Бережіть себе. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Сергій Гайдай, голова Луганської військової держадміністрації. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.